guys, мене звати Сьюзі, я викладач англійської мови в навчальному центрі «Поліглот». Зараз весна і саме час закохатися. Сьогодні вивчимо романтичні фрази. Отже, перша – «go out» – зустрічатися. «I go out with Matthew» – «я зустрічаюсь з Matthew». Але обережно з «go out» – воно також може означати «вийди». «Go out, please» – «вийди, будь ласка», тому не плутайте. «Head over heels in love» – закохатися по самі вуха. «He said he's head over heels in love with Rachel» – він сказав, що закохався по самі вуха в Рейчел. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».